Із 2000 видів грибів в Україні їстівними вважається щонайменше 500. Отруєння грибами є найбільш важким харчовим недугом. При отруєнні токсини діють на шлунково-кишковий тракт. Тут є одне питання, яке дуже важливе, що любий, навіть їстівний гриб – це досить важкий харчовий продукт, який містить велику кількість хітину, містить білок, який є, по суті, важким метаболітом. Тому варто враховувати, що я би взагалі не рекомендував їсти гриби на ніч нікому, навіть здоровим людям, тому що це питання, воно надзвичайно є актуальним. Захворювання проявляється через 2-3 години після вживання грибів і зазвичай обмежується явищами гастроентероколіту. Інші органи і системи практично не страждають, тому своєчасна і достатня детоксикація і інші лікувальні заходи дозволяють звести до мінімуму всю симптоматику. Якщо, наприклад, ми говоримо про умовно їстівні гриби, то вони потребують додаткової термічної обробки і вони потребують, наприклад, виварювання 2-3-4 рази, злиття цієї води, і тоді ми маємо врахувати, що після цієї термічної обробки ці гриби можна споживати в їжу. Отруєння грибами, які відносяться до високоотруєних або дуже небезпечних, це в першу чергу є там мухомори, бліда поганка, вони підступні в тому плані, що людина, яка їх плутає, наприклад, сироїжками або зупеньками, вона може отруїтися і, на жаль, клініка розвивається на 3-4 день по типу печінкової недостатності. Тобто людина нічого не відчуває, вона може відчувати себе дуже добре, вона може відчувати якусь незначну важкість у шлунку, але через 3-4 дні в неї відмовляє печінка і лікарі не можуть нічого зробити. Тому краща порада для закарпатців, для тих, хто збирає гриби, це якщо ви не вмієте їх розрізняти, краще не ризикуйте. Найпоширеніші симптоми при отруєнні грибами – це нудота, блювота, різкий біль у животі, діарея, підвищення температури тіла, марення, поява галюцинацій. За наявності будь-якого з наведених симптомів негайно звертайтеся до лікаря. Є така ситуація, коли ви сплутали один гриб, наприклад, і в кошик потрапив отруєний гриб, вам необхідно буде викинути весь кошик, тому що гриби, які знаходяться поряд, вони обмінюються своїми соками, і ця отрута, яка, наприклад, може потрапити там з блідої поганки на білий гриб, вона робить отруйним уже й цей білий гриб. Тому якщо в кошику ви знаходите хоча б один отруйний гриб, який випадково туди потрапив, вам доведеться цей кошик викинути повністю і не використовувати в їжу ні в якому разі ці гриби. В реанімаційному відділенні за минулий рік в обласній лікарні і по області у нас було десь біля 70 випадків отруєння грибами, з яких декілька закінчилися летально внаслідок того, що люди пізно звернулися. В першу чергу це було отруєння блідою поганкою, яка, на жаль, не дає шансу пацієнту на виживання, якщо вчасно за 1-2 дні не виконати необхідні процедури. Пам'ятайте, що отруйні гриби ростуть поруч із їстівними і можуть бути дуже схожими на них. Навіть їстівні гриби при деяких умовах можуть стати токсичними. Не варто також вживати гриби дітям, вагітним та людям, які мають хвороби шлунково-кишкового тракту.